Добрий день, дорогі друзі! Я радий всіх вітати на найбільшій електротехнічній виставці в Україні. Цього року, незважаючи на ковід-часи, ми вирішили зустрітися з нашими партнерами, з нашими замовниками, з нашими друзями, поспілкуватися в офлайні. Сьогодні на виставці ми представляємо перетворювачі частоти Altivar Process та Altivar Machine, які відповідають найвищим вимогам промисловості. Ці перетворювачі частоти можуть бути у ступені захисту IP20, а також у найвищому ступені захисту IP66. Всі перетворювачі частоти відповідають найвищій ступені захисту з кібербезпеки Achilles Level 2. Сьогодні ми представляємо нову серію комірок SMR-SET. Це еволюція серії SM6. В комірках використовуються вакуумні вимикачі і найновіші вимикачі навантаження, всередині яких не елегаз, а чисте повітря. Комірки дуже прості у використанні і легко утилізуються в кінці своєї експлуатації. Ми представляємо сучасні рішення для зарядки електромобілів, як для комерційного використання, так і для домашнього використання. Переходьте на зелену сторону разом зі Schneider Electric. Презентуємо вам нашу нову серію Mereva Style – стильний захист від вологи та пилу. Особливістю цієї серії є те, що вона має ступінь захисту IP55 та ідеально підходить для наружного встановлення. Ми, як Schneider Electric, дотримуємося високих стандартів якості. Саме тому в нас є 100 тисяч циклів вмикань та вимикань для вимикачів. І сьогодні ми пропонуємо на цій виставці разом з нами перевірити, наскільки надійні наші вимикачі, котре підтвердити цю теорію. Будинок – це не тільки місце, де є ваш котик або собачка. Це також місце, де вам комфортно, вам зручно, а головне – безпечно. А за вашу безпеку, здоровий сон та безпеку ваших житлових приміщень подбає наша нова серія модульного обладнання та модульних щитків Resi 9 та Resi 9 MP. В ній представлені такі пристрої захисту, як автоматичний вимикач, вимикач диференційного струму, дифавтоматичні вимикачі, імпульсні реле, реле напруги та контактори. Отже, модульне обладнання Resi 9 забезпечить безпеку ваших житлових приміщень на довгі-довгі роки. Ми презентуємо мікродата-центр. Це сучасне рішення для організації інженерної IT-інфраструктури краєвих обчислень. До складу цього рішення входить шафа, джерело безперебійного живлення з сучасними літій-іоновими батареями, система розподілу живлення, система відеонагляду та система контролю параметрів навколишнього середовища. Компанія Schneider Electric пропонує ознайомитися з рішеннями Aveva. Це наш партнер, який працює в сегменті програмного забезпечення. Aveva пропонує рішення для диспетчерського контролю та аналітики для великих промислових підприємств. Сталий розвиток кожної людини, кожної компанії та країни в цілому є нашим пріоритетом. Ми допомагаємо кожній людині, кожному бізнесу зростати кожен день, застосовуючи найсучасніші технології від Schneider Electric. Life is on.